Нафтогаз оскаржує рішення уряду про зменшення ціни на блакитне паливо для населення. Позов зареєстрували в окружному адмінсуді столиці. У ньому НАК просить визнати постанову Кабміну від 5 червня, якою були знижені тарифи на газ, протиправною. Цю схему Нафтогази продумали заздалегідь, вважає нардеп Сергій Каплін. За його словами, НАКу вдалися до виборчих спекуляцій на користь деяких політсил, тому й тягнули з оскарженням до кінця парламентської кампанії. Я вважаю, що за подібні ігри в дурака з українським народом, Нафтогаз і уряд повинні нести як політичну, так і кримінальну відповідальність. І ми вже звернулися через цю змову, через порушення антимонопольного законодавства, інших законів і інших вимог законодавства в нашій країні до президента України, до правоохоронних органів, щоб вони взяли під особистий контроль і розслідували цю справу, встановили винних і запобігли, щоб у майбутньому коли-небудь хтось навіть подумав гратися з такими чутливими для українських громадян речами, як тариф.